Вітаю. Так, другий рік я використовую свою засіб мазюк отику от проти білокрилки. Я наношу на зворотну сторону листа. Білокрилка сідає, прилипає. Ця речовина пропитується в тканини рослини. Вона не шкідлива. Це з олії. Після обробки бактерій утворюється така от липуча маса, прилипач. І там, де я не наношу його, от бачите, вони сидять. Тоді я отак от беру і проводжу, і вони налипають. Далі я розподіляю його. І більше вони, якщо сідають, от як бачите, то не завдають ніякої шкоди. Тобто з часом воно становиться нецікавим для білокрилки. Я наношу концентровано, так сказати. Так що це експеримент, щоб подивитись, наскільки шкідлива ця речовина для самої рослини. Виявляється, що не шкідлива. А навпаки, як підкормка. Пропитуються в тканини, от такі прожилки можуть утворитися. Бачите, рослина стає такою більш жорсткою і не дуже хоче тоді взагалі розмножуватись білокрилка. Листочки страждають, от іноді вони становиться отакими корявими, але не пропадають. І в принципі це не впливає, як я бачу, на саму рослину, вона не страждає. Листочки крутять. З часом нові виростуть. І взагалі, бачите, я тут мазав, і в принципі вона прилипає, і вони вже не сідають. Я наношу з самого початку рослини, щоб подивитися, що буде. Тут я її трошки поламав. В прошлому році я отримав урожай. В цьому році я почав використовувати з самого початку. Бо саме так тоді воно дієво. Коли рослина пропитується тканини рослини, набирають цей прилипач, будь-який речовина, що ви бризаєте на рослину, вона попадає в тканину. Так от, якщо ця речовина попадає, то шкоди не завдає, хоч листочки страждають, можуть виникнути опіки. Звичайно, що для цього потрібно наносити неконцентровано, розбавляти її в гарячій воді, не в гарячій, до 40 градусів розпилювати. При 40 градусах ця речовина буде рідиною. Вона відділяється від води, але якщо змішувати, то проблема є з оприскуванням. Це треба ще приспособу таку робити, щоб це робити. І я просто намазую. Поки що все діє. Подивлюсь, який я вирощу урожай. На жаль, страждає рослина від цього, зовнішньо. А так на рост я, на врожайність, думаю, це не буде впливати.